Сьогодні готую надзвичайно смачний та легкий салат. В ньому дуже гарно поєднуються всі інгредієнти, а також він гарно виглядає на святковому столі. І так готуємо. Нарізаємо будь-яке копчене м'ясо. В мене це свинина. Далі беремо тарілку, в неї ставимо форму та викладаємо першим шаром м'ясо і розподіляємо. Поливаємо майонезом по всій поверхні. Дрібненьким кубиком нарізаю цибулю, викладаю на м'ясо. І так само нарізаю помідори. Викладаю на цибулю, розподіляю і поливаю майонезом. Далі на крупній терці натираю твердий сир. Викладаю в ємкість, вичавлюю часник, перемішую і перекладаю до всіх інших інгредієнтів. Тепер додаю майонез трохи більше, ніж минулого разу. Беру відварені яйця і відділяю білок від жовтка. Одразу до салата натираю жовтки. Їх розрівнюю і натираю білок. Це буде останній шар. Так залишаю салат на півгодини, щоб потім було легко зняти форму. А тепер прикрашаю. Всередину кладу дрібно порізаний свіжий кріп, а по колу додаю болгарський перець. Ну ось і все, такий салатик в нас вийшов. Всім смачного!